енергії. Просто фау чимали в нього. Фау велике, рости не спішить дуже. Так як до усі смотадо, теж в нього фау 380. Воно не все, ну, початковий ріст у нього дуже такий медленний, але він потім доганяє. Якщо порівняти його з феноменом чи чорінтусом сінгентою, то та росте, тільки кинув землю на другий день, вже паростки чуть ли не є, вона дуже швидко вилітає з землі і енергія росту бешена. Ну, в кінечному результаті врожайність із матадо можна добитися в два рази більше, ніж із того чорінтуса або феномена. Феномен дає 100-120-130. Чорінтос дає 130-150, а з матадо можна вижати 160 і вище. Ну, нормально. Оце соняшник вже. Тобто це оброблений цироном. 850 грам цирону. Жахнули. Присадили його трохи. Виглядає він точнісінько так, як і торік. Грунтовий промився, присадив його, притупив його. Він від холоду бідний мучився. Правда, бур'яни не посходили, бо торік я добивав його там і сальсою гатив, гірчаки, і мишайку гармініцидами шарахав, і він і тільки вреда нанесло. А тут і торік така сама картина була, такі самі опади були. І ну, мишайка була. А це, можна сказати, ця мишайки практично немає тут по краях, де його поздувало, позмивало. Зараз йому тепла фатає, бору дали, фунгіцидів не давали, принципово не даю, пішло воно все в жопу, м'яко говоря, тому що ну, раз так вложився, що був би по світі пішов фунгіциди. А вони оказалися просто того не варті, абсолютно не варті. Зараз така погода не цей. Ну я наблюдаю, цей рік точнісінько аналогічний, як і той. О, просто цей год трошки холодніший, прохладніший. На місяць, в принципі, все опасне. Зараз соняшник повинен вже через тиждень починати зацвітати. Він зараз повинен бути чуть в два рази вище. Ну, а він зараз сидить. Спочатку було тепло, а потім холод деякий. Всіх налякали, всі почали так сіяти. Так. От і в принципі всі на це клюнули. Ну, тому що суша, а потім бабах і лідніковий період. Ага. Отут експеримент теж хороший заложений. Зараз, в принципі, ми можемо його. Ну, ми зараз його можемо і не побачити. Зараз такого ще проїдемо з верхньої точки. Так дивися за сонцем, вона блистить. Ця часть вже блистіть не буде. Бо, в принципі, тут один і той же гібрид, тут 45-90 Монсанто. Да. 45-90 Монсанто. Може, в принципі, так вийти на минуту. Міжрядку проводити чи да, що? Так, тут же ж підживлена поперечка. Там дали підживлення теж 10 днів назад дали підживлення. Ну, якщо навіть такої звіти стати, то різницю бачу. Тут поле одне нормально, воно робиться і так, тут в принципі нормально. Ну тут підживлення немає, тут підживлення є. Я от, в принципі, вчора я вже почав наблюдати різницю по підживленню. Тут на цьому полі воно. Після того, що ми були на тому полі, приїхали одразу сюди. Ні, от там, ми за день закрили 40 гектарів і приїхали сюди. Теж його за день, на третій день закрили. 8. Ну, значить, там довше, там більше вже. Це тут десь більше тижня. Тут нічого не давали, але тут дали 200 кілограм в грудні місяці підоранку карбаміду. Побачимо, що буде. Не знаю, безводний аміак носити не хочу, він мені, ну, якби, дуже багато жалоб на нього. Але мені лучше погратися, підживити. В принципі, у мене все для цього є. Ну, вже навіть візуальний результат я бачу. Тут поле одинакове, це не то, що є, знаєш, поля такі, навіть вдоль. Часть хороша, часть погана. Тут нормально. От зараз вона поміняла блиск. Ну, заблистіла вже. Це вже признак здоровий. Нема
кружилків жовтих. Отут сірки фатає, бо давали ті сульфат амонія по відношенню десь скільки там, на 10 кіл діючої речовини азоту ми дали десь 600 грам цього сульфату амонії. Його, в принципі, достатньо. Земля не бідна, така, щоб її годувати, там, пакувати конкретно. І сульфат цинку гранульований був, мікрогранулят висипаний по 5 кілограм на гектар. Причому теж від сульфату цинку був результат. Я побачив, бо одне поле в мене теж з одинаковим агрофоном накрито без сульфату цинку, але додавав туди вже так, одне фіг ділять, грубо говоря, додавив сульфамуфос. От. Сульфамуфос додавив туди і побачив, що буде. Ну то гидота рідчайша, яка не розтворяється, там гранули валяються, в принципі, ще де-не-де знаходиш, якщо починати ритися, гранули валяються. Сульфат цинку, шарики такі класні, як дроб четверка, реально. Такі гладенькі, сипучі, ну, взагалі. І дуже швидко розтворився. Бистріше розтворяється, ніж російська нітромофоска. Я його водою заливав, промивав. В принципі, його навіть поставити якось ножика, щоб він відрина колотив тобі з пропорцією там, на 10 гектарів, заливати у 8,24 стартові. От і. Поняв? Щоб жидким відділом туди попадало. Ну ждать води буде чи не буде. А зразу туди. Мені просто времени не було цим займатися. Я ж тобі кажу, що за буквально за місяць я це все шандарах придумав і давай все зробили. Так як і вийшлося з цим вайдропом. Планували зарані, але танцювали. В кінечному результаті за були б не вклонилися. Але, слава Богу, вклонилися, як то кажуть в народі. Так краєвий ефект буде не. Вже входять зірочки. Край пересів. Все, бачиш, теж тут краї оце такі, краєві ефекти бур'яни. Тут просто поперечка була. Це поле 3 роки оброблялося в одну сторону. Робилося. Тут весняна оранка була 3 роки підряд. Повністю 3 роки підряд. Це тільки цей ряд. Цей рік її попало, що ми в грудні встигли ще виорати. І вже ми отак посіяли поперек. Оце, виходить, трьохгодішна поперечка. Сюди постягували всі бур'яни, що тільки є. От. Тут раніше його не було. Я знаю, що він завжди в мене на тому полі гірчак був. Тут його не було. Його вітром сюди не принесе. Його тільки механічним способом сюди приволокли. Соняк такий непоганий. Дивись, і на висоту дивись на стебла. Вони відносно одинакові. Вони відносно одинакові. Оце хвороби там зараз гвалт кричать, все, обробляй. Не треба. Не треба там нічого обробляти. Провірено. Зараз гроші викинеш, брат обробив. Якою нащо ти страдаєш цією ерундою? Воно не буде, я в торік звірився. Мені теж каже начальство, давай. Я кав не дам. Я принципово не дав нічого абсолютно. Абсолютно я нічого йому не дав. Ні карбамідів, ні гуматів, ні мікродобрів, ніяких взагалі ноль, ні фунгіцида, ні одного. Грунтовий уніс і забувся за нього. Все. Тільки там деякі бур'яни я забирав. Виглядає класно. Так, да, ти щоб попав, звісно, я забув сфоткати, як цирон його убив. У нього листя отак усе висіло, повністю від цирона. Так. Ефект буквально через 4 часа. Обробив через 4 часа, всі листки отак висять повністю. Ну так, як мокра курка. Але потім днів через 5 він і пішов. Він зараз він качає, він кореневу систему розвиває чітко. Він теж, кстати, соняшник. Соняшник треба тільки мотижити, завжди треба мотижити. Я його підгортав раніше, потім, як сказати, не то, що там проблеми з уборкою, а комбайн їде хорошо, машина не може доїхати. Там треба діскача пускати, дороги хоч понарізати, знаєш, щоб, ну, уявляєш, ти картошку підсипали. Ну так. Да. Отак поперек їхати, ну, ми, якщо підгортаю, то вже підгортаю конкретно, підгортаю. Там, де поля проблемні з амброзією, ну, кажуть, там ми челенджем зробимо на цьому. Челлендж в цьому голова. Ну мені той челлендж тут так ушатав поле, реально, ну, гектарів 20. Я заправив його. Тут дурман був, ну тут амброзії ще не було на цьому полі, там на другому полі було. Я на 40 гектарів заправив бочку, сюди 20 зробив, там 20 зробив. Соняшник ушатало хлам,
жовтий зробився, не росте, різниця була за неділю 30 см росту по відношенню того, що не було, тому що тут виборошно отак по діагоналі поле вибиралося і оприскувалося, ну розверталося посередині. Він відставав у рості, врожайність там була менша, комп'ютер комбайна показував реально там, ну, чуть ли не до тони різниця була, там 300-700 кілограм цибало так відносно. Та я бачу по бункеру, він там уже де не було, він звідти туди набивав два бункери, ну там комбайн невеликий, а отут він звідти, ну, з одного кінця в другий кінець, він не міг набити два. Не получалося ніяк. Дурман, як був, і остався, і амброзії взагалі, тільки кінчики попалило, амброзія була сантиметрів 5 у висоту, і нічого її, абсолютно воно нічого не зробило. Притупило на тиждень, і далі почала рости. Я її мотигу два рази підгорнув, зробив, ну, картошку, знаєш, як німці садять, отак. Во. Я її підгорнув, присипав бур'ян, що вирізалось, що присипалося. Ну, там на 10 квадратних метрів я знаходив одну-дві. Одну-дві, і то. Соняшник вже її закрив, вже вона не страшна, вона там не дала стільки спорів, як би мала дати. Отакі пальми виростають у людей. Ну, да. Ще показують, заходять, знімають, а тут в мене амброзія, так як ти, знаєш. Там амброзія посіяна, там не соняшник посіяний, там амброзія посіяна, блін. Знаєш, люди в коментарях пишуть йому, то ти постидався б хоч би таке поле показувати людям. Ось його бачиш, теж десь видно радок, ось не попав цирон, ось його. Знаєш, він вищий. Угу. Да, до речі, не знаю, чи передає. Форсунка забилася, бо це він звідси починав кропити його. Рядок реально вищий. Да, ну, вищий, бо я ж кажу, забита була форсунка, десь з того краю почав. Там далі у нього теж видно такі зебри, а там він, видно, вже побачив, що не робить форсунка. Ну, в принципі, обробляли ми його вночі, то, ну, я на це списую. Бо якщо гербіциди вносять, то, ну, якби матюкатися не хочу. Розумієш? Він бур'ян пропустив, ну, представляєш, що це таке? Ну, да. Насівав цей там Петя сіє, каже, ну, тут хорошо, комп'ютер видно, знаєш, все, водерстат, всі діла. Я казав, кого, помниш, як начальство казав до Юри, бо там, ну, другий парень сіяв. Це, що, кстати, на оприскувачі був. Раніше там мультикорном сіяли. Каже, Юра, оце каже, пропустиш радка, не посієш. Каже, віничанку дам, будеш досівати. Так як у засухи агроном досівав буряки. Я цей рік таке бачив на полях реально. Віничанку сіяли. Агроном засухи досівав буряки віничанкою. Прикинь, два радки підряд. Крайній радок, як назло, не сіяв, поняв? Сівалка пішла туди і тим самим зацепила крило назад. Він два радки, бідолаха, там по 3 кілометри шурував так, що два дні там жив на полі. То, що кричать там, витупуємо, ну, витупуємо, мотигою, витупуємо прискувачом. А як іначе? Ну, витупали, ну, поламали, і що? Багато витупали, багато поламали. Це не пшениця. Оце пересіяна, да? Пересіяна, да. Це пересіяна, бо промився харнес. Промився. Начальство сказав, харнесу дайте. Якого не треба. Просив, казав, не треба харнесу. Ну, на тобі. Все, вже мені каже, що да, харнес херня. Якого я тобі казав, що харнес херня. Отут видно дуже хорошо. Де я не пам'ятаю, на якому полі я замічав. Навіть ось того бачу. З касом сіялося. Ось того. Бачиш такі? Більші. Угу. Оце, считай, тут само собою сіялося, ось все починалося. Ну, це поперечка оного, того основного сіва. Це вже друга поперечка пересіла, виходить. Оце, як він виходив, там давалися стартові і там давалися ці кас. Получився двійна норма касу, поняв? Він як виходить, він його не виключає. Не поняв. Він не кляцав тумблера раз за разом. І оце в нього вийшло. Я там не на одному полі так замічав. І коли посіяли, в мене на одному полі завжди щось була дуже погана поперечка. Він виходив, не виключав його, постійно розвертався. Коли поле закривали, трактор відкультивував два сліди, красиво зробив усе. Посіяли, поперечка такого, та такого. Ну,
Реально, там була різниця, ну, іменно в цьому, що двина дуже добре попала. Іменно, там що там, 32 літри, 8,24. І 150 кас вийшло. Бо карбамід, то він там раніше виключався, йому ще хватало. Що можемо заїхати там, на, не забутися на базу, подивитися то цю бочку із кронштейном на Холленду, то, що там хлопці мене зняли і вже почепили грузи. Поняв, вона там лежить на в'язка, можеш собі для себе сфоткати. Оце це така. Так вона, оця, грубо говоря, в два рази скоріше виросла, ніж та. Та стара вже, а ця молода, ця хорошо себе веде. Отут теж вносилося каз мотигою, такого поломане, потупане. Я на це уваги не звертаю. Тут вже була мотига настроєна реально нормально, трубки були нормально настроєні. Тут можна спостерігати де-не-де, якщо пройтися, можна знайти ожог, де-не-де. А так тут ніде немає нічого. Диви, падло, ожив. Бачиш? Прямою обробили, а він оживає. Де-не-де, ну, є листочок там, знаєш, чуть-чуть припалений. А так ось оце тут внесено, що 80 літрів. І ніде, ось його де, слабенький, бачиш? Попало йому, бідний. Він низенький був на той час. Але нічого, це було... Це експериментальний год. Ну, я на це не звертаю уваги. То, що там десь я припалив, тут густоти фатає. Гібрид глінний. Це КВС-овський гібрид, я не пам'ятаю, які цифри там. КВС-овський гібрид, бачиш, оці дві? Mm-hmm. Нормальне, три ненормальні. Це гібридизація паскудна. Це таке наше насіння вітчизняне, спостерігається. Із п'яти на метр, дві нормальних, три ненормальних. Хоча він зараз теж бачиш, що все нормально, де попало йому. Бачиш, пасинкується. Оце він зараз, він не знає, куди йому діти енергію. Це він йшов в такій фазі, що нема оцих жовтих прожилків, йому хватає всього. Сірки, калію хватає. Тобто вона тому калії нуждається, так як заяць в п'ятій нозі. На пісках, так, да. На пісках там треба все. Там і бор треба давати. Ну я цьому році бор теж дав на одне поле. Ну, не на одне поле, а сугубо там 20 гектарів заправив. Чітко побачити різницю, там маячок. На кукурудзу було? Да, так, да, да, да. Ти кажуть, ну там різні, знаєш, скільки людей, стільки мені. Кажуть, вже хлор дехто додає, як в нашу. Ну ти розумієш, там вже ж хлору немає. Як ти, скільки всі останні 10 років сиділи на одному цитохлорі. Саме дешевше, що можна було придумати. Якого ти там хлору, якого там ще й з ліжки хлору. А це ось самий перший посів кукурудзи. Монсанто 4506, по-моєму, чи 4508. Вже голова квадратна від цієї сім'ї. Тоже. А це було найперше підживлене поле. Тут ще нема підживлення, це вже ось довго пішло. Ну вона дуже погано себе чувствувала, ця кукурудза. Дуже погано. Вона, бідолаха, страдала тут. І від холоду пострадала, і від усього, в принципі, пострадала. Секунду, так. Да. Будеш. Не закривай, так, да, хорошо. Отут були ожоги, теж. Вон вони ще теж спостерігаються, да, бачиш? Да. Як правило, на меншій кукурузі. Угу. Бачиш, там теж таке саме було. Менша кукурузина і попало, десь її трубка чуть-чуть. Ось його, бачиш, диви, оце явний ожог. Ось його вже, це чітко видно. Ось до, ось оляпало, бачиш? Ось його. Ну, це таке, вона особо там дало її трошки, але я вважаю, що там вона нормальна. Вона зараз в неї трохи теж неестественний вид, їй не вистачає чого-то. Ну, я вже їй нічого не буду давати, фати з неї. Вже з мене фатий, скоріш за все, не з неї. І так скакав тут, як зайць, коло неї два місяці. Не це. Вже надоїло трохи, пора віддихнути. Завтра по гриби. На грибалку їдемо. Ми з колом на рибалку, а жінки на гриби. Коротше, на грибалку їдемо, от і все. Таким макаром. В принципі, зробили все, що могли. Так що,
Будемо ждати бункера, да? Да, будемо ждати бункера. Ну, не знаю, на такому, блін, це ж сюди основного живлення я не давав взагалі. Ні фосфору, ні калію, туди нічого, тут тупо на азоті все, і стартові добрива. Ну, цинку давав, там, да. Ну, що, вона, якщо в стартовий фосфор був, то далі фосфор все одно ж, ну, як правило, в землі фосфору багато, просто що він недоступний, ну, при, да, старті. Він, да, недоступний. Ні, фосфор з 18 градусів починає. Коли температура, ну, да, землі нагріється до 18 градусів, він тоді актуальний. Але ж як він актуальний буде? Його ще ж знайти треба. Ну, навіть той доступний фосфор. Він є й доступний, але його треба знайти. Коли він його знайде? За що чого? Материнський корінець проростає і зразу шукає фосфор. Зразу шукає, ну, фосфор. Ну, я ж про це й кажу, що при старті, якщо ви дали, да, а якщо він коло РКД непосередньо на насінині є, жидке добриво там, ну, було і правильно воно там лежало, то на правильній глибині він не промивається, той фосфор. У нього там движимость 0,1 мм за місяць. Це, ну, не знаю, там, я думаю, всі це знають. То він там лежить. Зараз воно виросло вокруг нього, все воно його не використало. Осталося, вона вже все заклала. Тут осталося спасти врожай, грубо говоря. Він вже є, той врожай. Якщо граду не буде, нічого не буде, тут тільки вся надія на, можна, в принципі, якщо висококлірнісним оприском, щоб зайти, той самий вайдропи почіпляти, поволоті і дати ще 100 літрів касу і реально побачити. Просто в мене тут було на цьому полі, була сонка посіяна, вона дала, да ні херна вона не дала, вона дала по 76, от, і, ну, такі качани повисохали, в неї не хватило азоту. Води, вроді би, й хватало, ну, так би. Азоту не хватило, вона погоріла преждевременно. Да, всі стикнулися з такою проблемою. Але, по крайній мірі, качани були виповнені, хоч насіння. Ну, оце таке, знаєте, як, ну, кулаком заїхав в зуби, розвод між зубами. В неї, ну, отак, як гармошка той качан, він абсолютно не, ну, не відповідав дійсності. Маленьке плюскле зерно дуже було таке. От, такі щелі між ними, ще одна насінина така сама влізе. Воно було не виповнене просто, йому не хватило азоту. А чого не хватило азоту? Там було дано 130 кг діючої речовини. А по тому, що ляло безбожно, так як і в цьому році. Ляло. Три класні дощі і все, промився. І все на рибу. І він що змило, що промився. Йому просто не хватило, він туди весь ушов. Реально, він туди, ну, все. Там. Азот дуже рухомий же. Я більш не бачу, от те же саме. Це теж тут перші заходи, тут як завжди, там далі я за такої картини менше наблюдаю. Тож, причому 3 роки кукуруза, рік соняшник. Далі знов 3 роки кукуруза, рік соняшник. Через 2 роки, якщо вертати 2 рази кукуруза, соняшник. То там болти виростуть, а не соняшник, реально. Провірено. Кажуть, я знаю людину, яка сіє 10 років соняшник по соняшнику. Ну, кажу, якщо його 1,5 тонни устраює збирати, то кажу, хай сіє. Що таке 30, а що таке 50? Є різниця? Ну, так. Да. Соняшнику. Хорошо. Та не зовсім. В общем, будем наблюдати. Вже, ну, ще в принципі побачимо, як буде з опадами. Якщо опади будуть, то я гектарів 50 піктором накрию ще. Візьму у дядька американця оприскувача, цього Джона самоходного. Я йому піктора дам. Ну, попробую. Буде прибавка чи не буде прибавка? Бо цяцька не дешево, реально. 70 чи скільки там доларів кіло. То не є нормально. Оце поле йде туди вниз. Так. І виходить, що купа був густіше, там, зменшили шагу на 5 тисяч. Але по факту виходило, що тут, що там врожайність була однакова. Що тут набагато краща земля. Там глина, горби, вон там видно, навіть біліє, промите все. Оце примерно, зараз отакий вид має бути в кукурузі на цю пору. І то він трошки спізнився, було холодно. Північна сторона, посадка затуляє, кукуруза тут кухне. Ну, оце за це був збалтований тракторист, бо пропустив поперечку,
Але потім мастером його поправили і буквально 5 днів назад. І все хорошо. Вона тут саме менше всього пострадала від холоду. І тут відносно стебла кукурудзи всі однакові. Вона одинаково розвивалася, одинаковий колір має і майже не пострадала від цього. Оце тут теж давалося, тут попередник кукурудза вже другий, третій год, це виходить. Перед тим був соняшник, кукурудза, соняшник і короче, замкнутий круг. Оце вона, грубо говоря, така. Ну, лишайка десь добило, десь не добило. Це тут чисто ось на один оприскувач, тут його поперечка. Тут буквально з півтора гектара вона пострадала. Там воно, бачиш, перехват, все тут того він все виходить, звідти заходить, знаєш, ти перепалило. Ну, відносно тут поле таке непогане. Це така, оце приблизно така круза, що повинна бути кругом. Було таке там. Там, де її тепло. Сонце стає звідти, прогріває його класно, взагалі. Воно нахилене чуть-чуть поле і північ затуляє посадка. Вона тут саме перша зійшла реально. Ну, так росла дуже швидко, класно. Ну тут там взагалі ми збирали завжди найкраще вона була. Воно це поле сіялося завжди, йому давалося чуть-чуть прогрітися. От. Такі оптимальні сроки сюди підбиралися, так як тут, грубо говоря, найкращий потенціал цього поля. От. Оце таким. Оце, ну, більш-менш така кукуруза повинна бути. І дуже мало випало від холоду, котрі слабші на основних полях загинули, повністю випало. А тут практично не пострадало, десь там може у березі, але то я не вважаю, що це. Ну тут маса буде десь 3,30-3,20, отака висота кукурузи тут завжди. Висота, да. Нормально. Да, ну, більше трьох, навіть до 3,5 доходило мене. Можливо, що старі фотографії збереглися. І тут качани. Фотографія, бачиш. Оце сухий качан важив орієнтовно десь 650 грам. Сухий. Ну це причому, це не то, що там, ну трошечки менші екземпляри, але відносно пів кілограма кожен качан був. От 400 до 500 грам середній був качан. Там то по 200-300 грам було дуже мало таких качанів. Ну тут і сипало 160 і вище. Це матадо. У мене там ще, по-моєму, були їх удаляв, ті фотки там. Класно було видно, як на привисіві в 40 тисяч показав себе матадо гібрид. Дав сітця. Там, блін, 3 штуки на метр. І такі снаряди. Ну, волога там зашкалювала, там волога під 40 була. Коли вона вже суха майже стояла, це був кінець листопада, і волога під 40 все одно була. Її хотіло їсти і там... Тобто вегетація була дуже довга. Так, да, комбайн гавкав. Він, бідний, стогнав там, як різав. Ну, такого стебла, такого там... Ножі горіли, почіпники редуктора вилітали на ура. Ну, їх просто отак жатку пускали, таку, по такій висоті. Більше як пів метра піднімали, бо качани кріпилися на рівні моєї голови, качани були. Ну, от я 1,90 м, от я стою, в мене тут качан, так, перед очима. Прикинь, ну тут забирали, бо просто не могли йти. Ну, рвало цепи, все жатки ставали повністю. Горби там позмивало, то там то, таке. Сюди як дало води, то воно дало. А тут причому оце поле не підживлює. Я його спецом і не підживляв. Тобто, якщо воно завжди найкраще давало, то там воно, там ті поля давали трошки хужіше. От. То там я підживив, тут я не підживив, побачимо. Виграю на цьому чи не виграю. От зараз вона все інтенсивний рост набирає. Появляється, різко появилися жовті прожилки. Нехватка. Зараз в неї трошки починається азотний жор. Жовті прожилки. Дехто скаже, що це нехватка калію там. Ну, як правило, це нехватка сірки магнію. Сульфат магнію туди зразу дають, зразу залічують. Да, чистий магній, просто магній в жидкому віді дають приски через два дні, отак зразу листок. Тут чорний, тут свіжий вилазить зелений, а цей чорніє в моменті, де попало.
насилення. Це вже перевірено і спитано. Іменно в такій фазі я давав. Це зараз таку кукурузу, це присипує приск, важніше заходить. Мені ще не ломить, нормально. Далі, понятно, вже туди, я не говорю, там треба хорошого агрегату. Самоходного. Самоходка – це мрія поки що, да? Така на майбутнє. Я так дивлюсь, судячи з ним. Як ти казав, його можна, можна поїхати і завтра купити. Ні, ну це понятно, фінансово обґрунтовано. Так, чи воно тобі треба, як би. Я тут теж психував, я зараз думаю, блін, так, все, ага, ходи, тут не вийде з цими вайдропами. Зараз тут поки, знаєш, поки я зберусь, поки зроблю, зараз кукуруза виросте, а газ є, куди треба дати, бо замерзне зимою. Ні, думаю. Ну, я все, починаю шукати путі відходу, позвони до того, кажу, тра самоходку, ми там долабудемо. Да, без проблем, там, скільки там, 5-6 доларів за гектар. Та, думаю, ні. За 5-6 доларів, думаю, ні. А, ще й свого водителя треба дати, бо нема цього. То, хорошо. Там подумав, потім, як ти казав, вночі приснилося. Рано зробив, мислі матеріалізуються, щоб так, да. Ну, рано зробив, головне, що руки заточити туди, куди треба, і рости звідки треба. Ну, нормально, вийшло, в принципі, ізначальним результатом поки довольний, там далі побачимо. Так, да, коли ще спробувати по вулиці дати азоту, ну, да. Хоча б 100 літрів із сіркою, побачити, як воно буде. Якщо ще в тій фазі дати тонну, дати 100 кіло, вона ще дасть тонну, хай 500 кілограм. 250 тонн кукурузи, ну, я думаю, що це нормально. Це трошки більше мільйона. Трошки більше мільйона, так на дорогі не валяється, знаєш. І в принципі ти особо нічого не зробив. Просто знаєш, що обідно. Пляєш машину за 200 штук зелені, і вона в тебе робить всього на всього місяць, на півтора сили. Все остальне время ти ходиш і дивишся на цю купу денег. Тобто, коли знаєш, сусід купив крузака 200-го нового, блін, так дивишся, думаєш, нахрена він йому? Ну, людина, він його ушатає за півроку і викине. Просто. Так, ну, знаючи його, як він їздить, він його тупо в хлам гонить, тупо викине. Ну, може, в нього там гроші більше, я не знаю, але якось трохи не обґрунтовано. Але так, да, він з іншої сторони стоїть, купа денег, там сотка зелені. Ну, він її кожен день використовує, знаєш. Тут не так обідно, а тут, коли купив машину, дивися на нього, блін. Ну. Так що, треба працювати. Треба думати, включати мозги. Казав, хочеш кушати булку з маслом, не лови її, палом мух. Ну, я дивився.